Марія купила хліб в одному із супермаркетів міста. Вдома відламала скибку і помітила, що всередині щось є. Як виявилось, це запечений хробак. Каже, в таку ситуацію потрапила вже не вперше. Якось купила солодощі з черв'яками. В одному із супермаркетів Тернополя я купила житньо-пшеничний різаний хліб. Коли прийшла додому і випадково одну скибочку я розлупила, я побачила там щось біле. Спочатку перша думка мене виникла, що це звичайна якась нитка. Але коли я уважно придивилася, то побачила, що це, на жаль, хробак. Це для мене не перший раз таке. Декілька років тому я вже мала таке із солодощами, коли купила вафлі Артек. І вдома, коли відкрили діти турбинку, то побачили, що там живі хробаки. У службу захисту споживачів жінка не зверталася. Повернути покупку в супермаркет теж не намагалася, бо не взяла чек. В обласному управлінні Держпродспоживслужби кажуть, перевірити магазин чи виробника продукту не можуть, якщо людина не напише відповідну заяву. Та навіть після цього дозвіл на інспекцію можуть видати лише в Києві. Однак, зазначають, тернополяни з такими заявами звертаються рідко. Якщо ж це, наприклад, розвинулося личинки молі в шоколадних виробах, що дуже часто буває, тут можливо, що є невідповідальне зберігання в торгівельному закладі, а можливо, це вже заражені горіхи чи заражений наповнювач прийшов на виробника. Тут потрібно перевіряти і одних, і других. Тому людина повинна обов'язково взяти з собою товарний чек, згідно якого вона здійснила цю покупку. Обов'язково, щоб було маркування. Окрім Марії, й інші тернополяни, які пригадують, що знаходили у солодощах хробаків. Бачив ситуацію з шоколадкою, шоколад? З черв'яками шоколадці, да, з керками не бачив. Знаходила. Що робили у такому випадку? Повертала в магазин і мені повертали кошти. Загалом цьогоріч лише четверо мешканців області поскаржились, що знайшли у продуктах сторонні предмети. Однак у Держпродспоживслужбі не змогли вжити жодних заходів, бо люди не змогли надати чек. Соломія Струс, Богдан Буденчук, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Вісті ТТБ.